Один. Так. Заходу є змагання на довгій дистанції на байдарках-двійках протягом двох днів, де протягом двох днів спортсмени змагаються, хто швидше прийде до фінішу до озера Любець. Переможцями цих змагань стала команда БАМ-1 у складі Веремчука Костянтина та Фесіка Леоніда. Це жителі селища Любещів. Друге місце отримала команда із Маневич. Ну і третє місце здобула знову ж таки любечівська команда з назвою БАМ-2. На самому Любезі проходять величезні на кількість масових дій. Це і змагання короткої дистанції на байдарках-двійках, і пляжний волейбол, пляжний футбол, величезна маса інших культурних заходів. Найбільший прапор України почали!